світі починають визнавати українські паспорти вакцинації. Вже 4 країни Європи погодилися приймати туристів з ковід-сертифікатом. Про це повідомив голова уряду Денис Шмигаль. Подорожуючим з цим документом не потрібно буде здавати тести на коронавірус та проходити карантин. Ми ведемо системну роботу в напрямку системного визнання українських ковід-сертифікатів за кордоном, аби українці могли вільно подорожувати світом. Угорщина, Греція, Молдова та Туреччина уже погодилися визнати українські сертифікати. Тим часом Німеччина дозволила в'їзд невакцинованим туристам з України. Вони можуть відвідувати країну без поважної причини для подорожі та без документів про імунізацію. Усі особи, які подорожують до Німеччини повітряним транспортом до початку поїздки, мають надати один з документів – негативний ПЛР-тест, зроблений за 72 години до вильоту, довідка про вакцинацію, довідка, що підтверджує одужання після COVID-19. Також невакцинованих українців прийматиме Данія та Хорватія. Мандрівники можуть надавати результати ПЛР-тестів, тесту на антиген чи довідку про одужання від коронавірусу. Юлія Біла та Євген Клочко, Харківські Ізвістія. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.